Британці радять українському уряду, як справлятися із внутрішніми конфліктами та зовнішніми загрозами. Лондонський Королівський інститут міжнародних відносин Chatham House над рекомендаціями працював майже два роки. В результаті друком вийшло видання «Боротьба за Україну». Британські дослідники визнають, проблем в Україні багато. Проте після того, як відбувся Євромайдан, а тодішній президент Віктор Янукович покинув країну, позитивних результатів більше, ніж за всі попередні роки незалежності. Автори дослідження переконані, що їхні рекомендації можуть допомогти Україні стати сильнішою у протистоянні з агресором. Україна має значні досягнення з часів Євромайдану. Вона не здається перед російською агресією, незважаючи на втрачені життя і території. І тепер відкриваються нові економічні можливості, і Україна стає фундаментальною європейською країною, на відміну від сусідньої Росії.